Ти вже, ну, о 12-й засипаєш, і, типа, толпа друзів за дверями, стук, і всі заходять о 12-й, а не факт же, що прям всі класно хочуть. О 4-й, 20 людей прийшли до тебе вдома, ти там би... Це такий галімий сюрприз, просто ужас. Ти там в таких... І що? В несимпатичних трусиках там вообще зубки чистиш. В несимпатичних трусиках я ноги бріла в ванной. О 12-й? Ти молодець, ти слідкуєш так за собою? Так, бо я знала, що в мене день народження, на всяк випадок побрію. І тут в кімнату просто ввалюється купа людей. А ще знаєте, ще така тема, що ти зазвичай, типа, коли до тебе о 12 приходять, це завжди незручна пауза, коли типа треба вигнати людей. Ну, вже півгодини пройшла, вони ха-ха, і ви сидите, і типа і алкоголя нема, і їжі ніякої, і просто якась так незручно сказати. І ти в такій позі. Да. Ні, ну вони просто ще дуже настрій різний. Їх же ж вони до цього готувались там весь день. Ну, в 12 прийдемо, буде ваші. Ми ще завтра.